Сьома ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Один військовий загинув минулої доби на Донбасі. Ще двох поранено. Такі дані операції штабу об'єднаних сил на 18-ту годину. Ворог не припиняє обстрілів. Напередодні їх було 12. Противник відкривав вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Найгарячіше було у Кримському, Пісках, Чармалику, Гнутовому, Водяному та Лебединському. Ситуація на Маріупольській ділянці фронту, як зазначають у штабі операції об'єднаних сил, найбільш напружена. Окупанти чи не щодня застосовують заборонені калібри, б'ють із артилерії, мінометів. Долітає і до мирних кварталів, із прифронтового Чермалика. Репортаж Руслана Смещука. Селище Чермалик розташоване на лінії фронту під Маріуполем. Підконтрольну територію від землі, тимчасово захопленої бойовиками, тут розділяє річка Кальміус. Напередодні прямо по селу вдарила ворожа реактивна граната. Розірвалася на городі неподалік будинку Галини. Кожен божий день. Кожен день вот это у нас такі стрельбища. Внук хоче же к нам. Приходиться или сидіти на порозі грається, якщо хоче на роботу, вийти поігратися. Він знає, що потрібно тільки на порозі гратися. Дальше он никуда не выходит. Вот вчера был здесь, он даже знает, что нужно лечь на пол, что нужно лежать. Вот вчера вот как упало вот там рядом, он лег на пол. Місцеві вже не гірше військових орієнтуються при обстрілах, знають, де краще ховатися і як із побутових речей, наприклад, матраців, зробити додатковий захист. Ну, коли успіваємо в підвал, а коли не успіваємо в домі, ищемо двійну стінку. За двойной стенкой прячемся. Ну, у нас и мама инвалид, бабушка у нас. На бабушку матраси кидаем. Дісталося і місцевій крамничці, яка була ось у цьому контейнері. По ній бойовики поцілили із кулемета. Трасуючи кулі найманців, запалили товар. В результаті весь крам згорів. Попри навіть швидку появу пожежників, люди втратили бізнес, який допомагав їм виживати у прифронтовому селищі. Позвонили мені, наверное, минут 27-го, що з контейнера йде дим. Ну, я за ключи бігом сюди. Тут уже дим валить вовсю. Я тільки успіла відкрити двері і відскочити в сторону. Місцеві розповідають, останнім часом ворожі обстріли почастішали. Можуть розпочатися у будь-яку хвилину. Тож насторожі треба бути цілодобово. Коли угодно може бути, у будь-яке час суток. Ну, от і діти всі, ну, хто його знає. Це при тому, що армійські об'єкти на сільських вулицях відсутні. Якогось військового сенсу обстрілювати Чермалик немає. Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Бойовики використовують на сході України десятки типів озброєння російського виробництва. Про це повідомив командувач операції об'єднаних сил Сергій Наєв. Йдеться і про новітні системи, яких немає навіть у Збройних сил РФ. Окрім танків і систем залпового вогню, до окупованих територій надходять комплекси радіоелектронної боротьби. Раніше безпілотники зафіксували одразу 4 новітні системи: ЛР-3, Красуха-2, Белина та апарат для перешкоджання безпілотникам Репелент-1. Ці зразки виготовлені у Росії впродовж останніх років, а комплекс Белина має бути взятий на озброєння російської армії лише цього року після випробувань. І ще один осередок спалаху сибірської виразки виявили на Одещині. У Саратському районі захворіла корова. Цей факт підтвердили у ДСНС та Держпродспоживслужбі. У селі Миколаївка Новоросійська оголосили карантин до 28 жовтня. Це вже не перший випадок сибірки в регіоні. На початку жовтня у селі Міняйлівка хворобою було уражено 5 людей. Там провели необхідні профілактичні заходи та повідомили про локалізацію небезпечної інфекції. На Чернігівщині відновили газопостачання ще у 3 селах та частково в Ічні. Роботи планують завершити вже сьогодні. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської ОДА. Нині залишаються без газопостачання 1027 абонентів в Ічні. У медичних закладах Прилук та Парафіївки досі перебувають 65 евакуйованих мешканців. Водночас повідомляють, що електро- та водопостачання, стаціонарний телефонний зв'язок Ічнянського району працюють у штатному режимі. Напередодні в ДСНС поінформували, що на складах 6-го арсеналу все ще фіксують поодинокі вибухи снарядів. До селищ, які постраждали внаслідок вибухів на військових складах, підвозять будівельні матеріали. Хтось повертається до власних осель, а комусь уже нема куди повертатися. Поліна Спасенко розкаже більше. Будинок Івана Іщенка буквально прошило снарядом наскрізь. Отут взорвався.
Там где-то під'явлений, там, в тому районі. Дісталося й техніці. Пан Іван показує розбитий комбайн. Дивіться, що з комбайна зробили. Воно прилетів подарок, а там пасіку взагалі розтрощили. Ремонтувати оселю пенсіонерові допомагають син, онук і знайомі. Спершу перекривають дах, та це тільки початок. Прийдеться хату все перероблювати, прийдеться фундамент перероблювати. Усе на світі. Подивіться хату, що з хати сталося. Село Августівка від вибухів постраждало найбільше. Зараз рятувальники підвозять людям будматеріали. Стос шиферу і на подвір'ї пані Олександри. Весь дах треба. І от там, і тут, і тут, і тут. Жінка показує зруйноване господарство. Ремонт робить власним коштом. Скільки доведеться заплатити будівельникам, ще не рахувала. Каже, треба встигнути до холодів, а тут не до арифметики. А що я буду ждати? Поки буде дощ мені на голову лить, в мене мебель затече, все на світі затече. А компенсацію коли мені дадуть? Просто не можна вже далі жити і все. Лучше б то в мене отам зразу убило і буханки хліба не привезли. Ми просили, привезіть буханку хоч хліба. Сама самотою із руїнами опинилася Валентина Гетьман. Це будинок її матері. У ніч перших вибухів жінка була тут в гостях із двома малими онуками. Куди тікати, летять отакі клуби огня, скрізь свистить усе на світі, куди з дітками втечеш. Так ми з матір'ю, з дітьми, як сіли отам біля дверей, і цілу ніч сиділи. Світлана з чоловіком збирають вцілілі речі та запаси на зиму. Про свою оселю жінка говорить в минулому часі. Це хата була, це хата, віранда, тут ми жили. Тут усі умови сучасні, зробили ремонт. Хорошо, що погреб уцілів, закрутки, картошка, все осталося. Перевезли трохи до батьків, а трохи з собою, щоб їсти було. Що. Куди потім? Для Світлани це питання відкрите. Ось так дотла в Августівці зруйновано 4 будинки. Всього ж, за офіційними даними, довкола ячнянських військових складів понівечена сотня осель. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Щонайменше 13 людей загинуло внаслідок раптової повені на півдні Франції. Ще 5 травмовані, один з них безвісти. Напередодні в кількох районах департаменту Од за кілька годин випала 3-місячна норма опадів. Вода у місцевій річці сягнула найвищого рівня за 127 років. Сильна течія повикорчовувала дерева, посмивала асфальт, позносила автомобілі. Люди, рятуючись, вилазили на дахи. На місці працюють 350 рятувальників. На підмогу чекають іще стільки ж. Усе почалося минулої ночі. Спочатку дуже довго лив дощ. А тоді ми почули, як шумить вода. Я натиснув на вимикач світла, але воно не загорілося. Я спустив із ліжка ноги, а на підлозі була вода. Я пішов на кухню, спробував відчинити двері. Спочатку нічого не вийшло. За дверима було по пояс води. Щонайменше 6 мільярдів доларів таких збитків завдав Сполученим Штатам ураган Майкл, що налетів на східне узбережжя тиждень тому. Це підрахунки консультаційної компанії Air Worldwide. За даними організації, вітри і шторми зруйнували застраховану власність на суму від 6 до 10 мільярдів. Прогноз стосується штатів Алабама, Флорида, Джорджія, Північна та Південна Кароліни і Вірджинія. Через ураган Майкл у США загинули 17 людей. Стихія зруйнувала сотні доріг. 1,5 мільйона будинків лишилися без світла. У США помер один зі співзасновників Microsoft Пол Аллен. Про це повідомили в офіційному твіттері компанії. Програміст і бізнесмен пішов з життя на 66-му році через рак. Кілька тижнів тому в Аллена виявили рецидив хвороби, яку він раніше вилікував. Пол Аллен був шкільним другом Біла Гейтса. Вони разом заснували Microsoft у 1975 році. За 6 років Аллен покинув компанію, але зберіг частину акцій. Його статки, за оцінками Forbes, перевищують 20 мільярдів доларів. Діти видатного астрофізика Стівена Гокінга, Тім та Люсі, презентували останню книжку батька, яку він написав перед смертю. Лаконічні відповіді на великі запитання. У цій праці Гокінг розглядав тему існування Бога і намагався дізнатися, чи можливо подорожувати у часі, не використовуючи жодних новітніх технологій. Загалом книжка містить 10 розділів, кожен з яких присвячений окремому питанню. У продаж збірка надійде уже наприкінці жовтня. Ну і наразі це все. Свіжа порція новин буде готова о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.